універсальний підсумок Punisher, прозорий, від українського виробника Punisher. Виготовляється у двох кольорах – чорний та мультикам. Матеріал виготовлення – нейлонова тканина кордура. Підсумок із прозорою вставкою, призначений для транспортування різних аксесуарів або зберігання невеликих предметів. Має зверху клапан з бігунком, на якому є пулер для зручного відкриття навіть у рукавицях. Для закріплення підсумка до рюкзака чи плитоноски з двох сторін є нейлонові петлі. We'll be right back.